Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимось з кутом між прямими в просторі. Для цього давайте пригадаємо, які є можливі випадки взаємного розташування двох прямих у просторі. Ми на позаминулому році, коли вивчали мимобіжні прямі, розглянули всі три можливі випадки: це прямі перетинаються, прямі паралельні і прямі мимобіжні. Почнемо з першого. Прямі перетинаються. Ось у нас А і Б. І коли вони перетнулись, вони утворили чотири кути. Альфа, 180-альфа, альфа і 180-альфа. Тоді кутова міра не найбільшого з них називається кутом між даними прямими, що перетинаються. Тобто кут між прямими не перевищує 90 градусів. Він або гострий, або прямий. С, е, позначення таке або таке читається однаково кут між прямими А і Б. Слід зауважити, що кут між прямими не фігура. А величина або міра. Якщо дві прямі паралельні, то вони не мають спільних точок, а тому не утворюють як геометричної фігури кута. Але ми з вами сказали, що кут це міра, величина між прямими. Тому ми просто позначаємо і кажемо, що кут між паралельними прямими дорівнює 0 градусів. Розглянув другий випадок. Перш ніж перейти до третього випадку, доведемо таку теорему. Якщо дві прямі, які перетинаються паралельні іншим прямим, що перетинаються, то кут між першими прямими дорівнює куту між другими. Тобто, є кут АОБ і кут а 1 о 1 б Ми знаємо, що ОА паралельно ОБ пряма, О1 1 паралельно О1Б1. Треба довести, що тоді дані кути рівні. Нехай наш кут АОБ буде альф. Тоді ми проведемо А через точку А на куті АОБ. Ми проведемо паралельно ОО1 в пряму АА1. Таким чином отримаємо тут точку А1. І через точку Б на стороні ОБ ми проведемо ББ1 теж паралельно ОО1. Таким чином отримаємо б 1 Тоді оаа 1 о 1 це паралелограм. Оскільки в нього протилежні сторони попарно паралельні. Ці дві за умовою, ці дві за побудовою. Тоді ОА дорівнює 1А1. Оскільки вони протилежні сторони. І так само аа 1 дорівнює ОО1. Якщо розглянути чотирикутник обб 1 о 1 він також паралелограм, і тоді ми отримуємо, що ОБ дорівнює. О1Б1 Б1 дорівнює О1. Тоді що ми бачимо, що е, в нас а 1 дорівнює б 1 да, ось цієї частинки. І крім того, за побудовою вони паралельні. За транзитивністю. Звідси б 1 а 1 це так само паралелограм, правда, тут вже не за означенням, а за ознаку. Якщо він паралелограм, тому можемо записати для його сторін протилежних, що АБ дорівнює А1Б1. Тоді виходить, що ОА дорівнює 1А1, ОБ дорівнює О1Б1. І ми довели, що АБ дорівнює А1Б1. Ми отримали, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику А1О1Б1 за третє ознакою. Ну, а з того, що ці трикутники рівні, у них відповідні кути рівні, а отже, шукані кути у нас рівні, теорему довели. Тепер розберемо, що таке кут між мимобіжними прямими. Це е, кут між прямими, які перетинаються, і паралельний відповідно даним мимобіжним прямим. Тобто, якщо в нас є пряма А і Б, ми беремо довільну точку О і через неї проводимо А1 паралельно до А. B1 паралельно до B, і кут їх перетину нехай буде Фі. Тоді кут між А і Б, ми можемо записати, що кут між А і Б якраз і буде дорівнювати Фі. Зрозуміло, що е, величина кута не залежить від вибору точки, оскільки я я візьму іншу точку О1 і проведу тут А2 паралельно до А, Б2 паралельно до Б, в мене утворюється кут Фі1 між. А2 і Б2. Але за транзитивністю паралельності прямих B1 буде паралельно Б2. А1 буде паралельно А2. А отже, за доведеною нами теоремою тільки що, вийде, що кут Фі дорівнює куту фі 1 Отже, не залежить від точки, і точку насправді можна було брати і на Б. Ми могли взяти ту точку і провести паралельно до А. Тоді цей кут також був би Фі. Приклад, прямі ОБ і ЦД паралельні. ОА і ЦД мимобіжні. Знайти кут між прямими ОА і ЦД між мимобіжними прямими, якщо відомо, що кут АОБ рівнює 40 градусів. Ось у нас є малюночок. Да? Відомо, що кут АОБ 40 градусів. ОБ і СД паралельні. ОА і СД мимобіжні. Проведемо СА1 паралельно до ОА. Да? Тоді ми отримаємо. Як в теоремі фігурку з двома прямими, що перетинаються, паралельно двом прямим, що перетинаються. А отже, кут а 1 Д буде шуканим, оскільки, тут, оскільки ОА паралельно це А1. І за теоремою він буде дорівнювати куту АОБ, буде дорівнювати 40 градусів. Якщо в цій же задачі взяти кут АОБ135 градусів, буде виглядати так. Ми робимо те ж саме, проводимо а 1 паралельно до А. І знову отримуємо, що кут АОБ дорівнює куту А1СД за теоремою, скільки тут паралельні сторони відповідно. Але кут між прямими, ми з вами казали, що він має бути від 0 до 90 включно градусів. Да? А тут 135 градусів. Тому шуканий кут між прямими ОА і СД буде 180, оцей от. 180-135, тобто 45 градусів. АБЦД – просторовий чотирикутник. Точки МНКЛ середини його відповідних відрізків. І знайти кут між прямими AB AB і CD. Якщо відомо, що кут МНК – 130 градусів. Ми з вами вже розбирали, що МНКЛ – це Паралелограм реньйону для просторового чотирикутника. тобто МН буде паралельно до АБ, а, а СД буде паралельно до НК. Тобто, за означенням, кут між моюбіжними прямими АБ і СД, це буде кут М, Н, Ну, Можна було б так сказати, але МНК в нас 130 градусів він більше, ніж 90 градусів. Тому насправді шуканий кут це кут між прямими МН. І НК. А кут між прямими МН і НК це 180-кут МНК, тобто 50 градусів. Отже, шуканий кут 50 градусів. А БЦД знову просторовує чотирикутник Точки Точки е МНК середини відрізків БД АД, ДЦ, відповідно. І знайти площу трикутника МНК, якщо площа трикутника А 48 см квадратних. Тобто ось у нас є. Тут у нас. Середини. Так? Ну, що ми можемо сказати? NM – середня лінія трикутника ADB, Тобто NM в два рази менше за AB і NM паралельно AB. Аналогічно NK – середня лінія трикутника ADC, Тобто NK в два рази менше за AC і NK паралельно AC. Тоді ми отримаємо, що НК паралельно АС, НМ паралельно АБ, а отже кут МНК буде дорівнювати куту БАЦ за нашою теоремою. Що ми тоді отримаємо? Що в нас в даних трикутниках рівні кути і пропорційні сторони, бо НК до АС як 1 до 2 і НМ до АБ як 1 до 2. А отже, отримаємо, що трикутник НМК подібен до трикутника АБЦ. Коефіцієнт подібності в них буде одна друга. Тоді їх площа, за відомою задачою ключової планіметрії, буде відноситись як коефіцієнт подібності в квадраті. Тобто площа трикутника НМК буде дорівнювати 1,4 площі трикутника АБЦ, тобто 12 см в квадраті. Ну що ж, ми познайомилися з вами кутом між прямими вже в просторі. Ми тепер знаємо, чому дорівнює кут між мимобіжними прямими і як це можна застосувати в задачах. Дякую за увагу!